Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз. Що станеться з Росією 31 грудня? У Росії дезертир розстріляв поліцейських. І що сталося з терористом Гіркіним? Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. В Росії тремтять від страху. 31 грудня на рашистів чекає щось страшне. Путінські ляльки переконані, Україна підготувала для них подарунок на зимові свята. То уверяю, вони постараються 31 декабря. Конечно, сделать что-нибудь такое, что никому из здесь присутствующих оливье в глотку не полезет. Я, кстати, не понимаю, почему... Соловьов у такій паніці і чомусь про каналізацію згадав. Не я, кстати, не понимаю, почему в Киеве есть свет? Я не знаю, свет, а не свет. Я не понимаю это. Пропагандисти впевнені, якщо Росія зараз не вдарить по Україні, не свята їй кінець. Нужно приготовиться к тому, что накануне Нового года, накануне Рождества католического, накануне Рождества православного, они будут делать максимум гадости, если не получат сейчас крайне жесткий, крайне конкретный ответ. Не переживайте, у будь-якому разі ви отримаєте свої подаруночки. Це буде влучно, гучно і прямісінько під ялиночку. У Новошахтарську Ростовської області чоловік у камуфляжі розстріляв із кулемета поліцейських, повідомляє телеграм-канал «База». Припускають, що це дезертир. Його у формі Збройних сил Росії та в балаклаві помітили патрульні біля місцевого заводу. Він же, побачивши машину поліції, почав стріляти, а потім втік. В результаті поранений один поліцейський. Стрілка вже знайшли і затримали. Друзі, будьте обережні з генераторами, вони можуть вбити. На Київщині 18-річна дівчина отруїлася чадним газом через неправильну експлуатацію генератора, інформує Державна служба з надзвичайних ситуацій. Інцидент стався у селі Білогородка. Постраждала зараз у лікарні. Рятувальники попереджають, бензинові генератори можна використовувати лише на відкритому повітрі. У жодному разі їх не можна встановлювати у приміщенні, адже вони виділяють чадний газ. Незрозуміло, що думали окупанти, коли йшли до нас воювати. Вони масово скаржаться на погані умови на фронті. Планували заселитися у п'ятизіркові готелі чи що? Один з російських скигліїв на Донеччині розповів мамі про своє тяжке життя. Ні, під дождем, не спавши, ні, ти просто не представляєш, ми в болоті живемо, у нас все тече, у нас не поспати, не пожрати. Ми свого нового не бачили, у нас... Такі труднощі їм не по зубах. Хочеться додому, до маминої спідниці, там же тепліше. В бажаннях рашисти собі не відмовляють. Дезертирів повно. Ми виберемося відсюди. Пацани отсюда уходят каждый день просто. Не, я всем кто паспорта домой отправил. Если бы ему паспорта домой не отправили, мы бы съебали очень просто отсюда. Ідіть швидше і усіх собою забирайте, це ж тільки початок зими. Як ви будете плакати пізніше, складно й уявити. Терорист Ігор Гіркін повернувся до Москви. Все, навоювався. Як з'ясувалося, він не оформлений у війську і перебував там нелегально. Записали Гіркіна в полк лише на один день. Злочинець бідкається, якби з ним щось трапилось на війні, то це б списали на самодіяльність авантюриста Гіркіна, нещасний випадок або волонтерську діяльність. Тож ображений колишній полковник здав зброю і поїхав геть. Буде захищати родину в Москві. Нагадаємо, що Гаагський суд засудив Гіркіна до довічного ув'язнення через його роль у збитті малазійського Боїнга на Донеччині у 2014 році. Наша розвідка оголосила нагороду $100,000 за взяття Гіркіна в полон. Можна нескінченно дивитися на три речі. Як горить вогонь, тече вода і як наші захисники нищать орків. Окупанти тероризували наші передові позиції тактикою швидких обстрілів із танків. Але вогонь швидко зупинився.
Одну з груп рашистів під час аеророзвідки виявили наші воїни і знищили нечисть. Тактична група Центру спеціальних операцій АСБУ влучила прямісінько в рашистський танк Т-80. Залізяку окутало полум'я, згодом вона вигоріла повністю. Екіпаж швидко ноги в руки і панічно тікав. Одного орка вдалося ліквідувати. Важко повірити, що ми це чуємо. На російському телебаченні в ефірі пропагандистської передачі один з експертів насмілився визнати і сказати вголос про невтішне майбутнє матушки Росії. Ой, к сожалению, риски розпаду Російської Федерації різко виросли з початком цієї спецоперації. До одного дійшло, а от чи відкриються очі і вуха інших росіян? Причини розпаду ж очевидні. Само ідеологічне обоснування вот насчет того, что в Украине там русские на самом деле один народ, и поэтому там должна быть Россия как государство. Само это обоснование подрывает основы государственности Российской Федерации. Потому что это означает, что тогда непонятно, почему под государством России живут там татары, чеченцы и так далее. Доки він це говорив, колеги були готові його з'їсти. А государство розпадається, антигосударственная позиция. Вот, государства розпадаються із-за катастрофічних ошибок собственного руководства государства. Вот от этого вони реально і розпадаються, да? В студії відчайдушно заперечують адекватну думку. Адже хто знає, як кремлівський диктатор покарає за цю промову? Знищить лише спікера? Чи й тих, хто слухав його і не намагався виправити ситуацію на користь великого і могучого государства? Дарма ви так, чоловік правду каже, прислухайтеся. Оце так мотивація. В російських школах за відміни навчання учням дозволяють посидіти за партою загиблого військового. Просто мрія, не можливість. В місті Братськ Іркутської області запустили проєкт «Парта героя». Загиблим воякам в школах, де ті вчилися, присвячують парти. На них клеять фото героїв-вбивць і біографію. За ними дозволяють сидіти найкращим учням. Так виховують патріотичну молодь, пише мер міста. І зазначає, що кожна школа може долучитися до проєкту. Але спочатку, мабуть, треба, щоб випускники на війні загинули. Добровільно пішов в Україну воювати і став жертвою спецоперації. Цивільна дружина одного з російських вояк розповіла на камеру, що з її коханого знущаються побратими. Його жорстоко збили військовослужащі з його отряду. У нього черепно-мозкова травма, зламаний нос. Його тримали в бетонній ямі на протязі 5 суток в своїй лужі крові. На це рашисти здатні, знаємо. А от стосовно наступних реплік, сумніви таки закрадаються. Він оказався в воєнній комендатурі, де його також продовжували збивати. І хотіли, щоб він признався в содіяному. А іменно, його хочуть обвинити в мародерстві, але доказательств нет. А ти впевнена? Невже він як справжній мужчина? Не хотів тобі привезти з боїв подаруночок якусь шубку і прикраси? Як мінімум, електрочайник без підставки. Моего мужа содержат в нечеловеческих условиях, а именно в металлическом неотапливаемом гараже, без спального места, без одежды, без еды и без воды. Заявления в прокуратуру поданы, но я опасаюсь, что дело будет замято, и мой муж станет очередной жертвой спецоперации. Українці ваших полонених утримують в кращих умовах, ніж ви самі один до одного ставитеся. А от жертвою вашої спецоперації стає кожен, хто до нас сунеться. Тільки розуміння приходить не одразу. Яка ціль російського солдата на війні? Вкрасти побільше. Холодильники, пралки, чайники, унітази, чого тільки не тягли з домівок українців. От ще один зафільмований доказ російської недолугості. Двоє рашистів тяжко пруть ванну, мабуть, раніше такої розкоші їм бачити не доводилося. Як додому вони її мають доправити? На горбах понесуть, якщо виживуть. Ще один трофей-подарунок із фронту показав колаборант Олег Царьов. Думаєте, що це щось пов'язано з військовою тематикою? Аж ніяк. Виделки з українським тризубом. Попереджаємо, користуватися ними вкрай небезпечно. Можуть вам очі повиколювати. Оце країна. Вдома без газу сидять в туалет, на вулицю ходять, зате мобілізувати їх зібралися через мережу.
Цікаво це як, якщо у багатьох інтернета вдома немає. Путін створює єдину електронну базу військовозобов'язаних. Для цього оцифровують всі документи військового обліку та архіви військкоматів. Інформує українська розвідка. Головна мета проєкту – створити автоматизовану систему обліку та контролю тих, кого ще можна мобілізувати. Розробка дозволить повністю контролювати військовозобов'язаних, які не проживають за місцем реєстрації. Повістки можна буде отримати віртуально в смс-ках, електронних листах і навіть в соцмережах, якщо якісь там ще у них працюють. Наші волонтери для військових усе збирають, від продуктів до бронетехніки. Скоро літаки купувати будемо. А знаєте, що росіяни своїм бойовикам на фронт відправляють? Музичні диски зірок естради та православні прапори. Поодинокі рашисти намагаються проводити збори коштів, але констатують. Поступіла 0 рублей помощі. Їх просто не хвилюють власні ж захисники. Потужно, нічого не скажеш. Але пісеньками сити не будеш і на морозі не зігрієшся. От і наша різниця. Ми для захисників усе, а вони залишають їх на розсуд долі. А доля орків у руках ЗСУ.